Укриття винограду на зиму дозволяє вирощувати цю споконвіку південну культуру і на Поліссі. Деяких садівників стримує від розведення європейських сортів винограду саме необхідність їх приховувати від можливих сильних морозів. Але, як показує практика, це не така вже складна робота. Тетяна Григорівна, от уже прийшла зима, ну цьогоріч вона така затяжна, тепла, точніше її початок. От ми зупинились на тому, що обрізали виноград. Я бачу, ви його вже зняли із шпалер. Що далі? Ну, начну з того, що основне після того, коли ми обрізали виноград, обрізали ми його після, нагадаю, після перших заморозків ще у жовтні місяці. І зразу ж тоді можна його і положити на землю, приколоти через те, що вдруг завжди боїмося, якщо морози великі, тоді ми не зможемо їх приколоти до землі, щоб трималися. Це ми зробили ще у жовтні місяці, але укривати я не спішила. Через те, що винограду повинен, він, ну як, можна сказати простими словами, його потрібно закалити, не спішити його вкривати, так як зараз дуже теплі зими. Одним словом, ми не по місяцях, коли вже там осінь прийшла, ми його вкриваємо, а по погоді. Тим більше, що є в нас зараз, завжди можна подивитися, яка прогноз погоди. І я оце не то, що звичайно, і в жовтні місяці ще дуже багато роботи в саду. А зараз вже, наприклад, я укриваю, коли в мене вже вся закінчилась робота, я вже не спішу. Можна більше часу приділити. Так, так. Отож, що нам варто робити? Значить, я вже, так як він вже у мене лежить, ми його пригнули до землі. Робиться це, якщо починаючи дуже вроді би страшно його так весь положити, але це не складно. Основна тут починати його потрібно, якщо ми ложимо не з лоз, а потрібно ложити рукава. І от ми їх бачимо, як вони гарно лягають. Цьому кущу вже 8-й рік, навірно, 7 чи 8 років він не такий в мене старий, але він з першого року. Я його ложу під кутом, щоб весь час думаю, щоб він, як його буде осінню легко щоб ложити. А потім уже ці лози, бачите, у нас їх небагато після обрізки. Вони в мене всі визрівши, я їх зв'язала в пучок. І оце вони в мене вже так місяць, можна сказати, закаляються. Набирають того, щоб вони гарно перезимували. Що я можу сказати виноградарям, які спішать укрити? Я розумію, ті, хто рано спішить укрити, вони ж обов'язково будуть спішити рано його відкрити. Оце перша помилка, сама-сама велика. Можна вкрити, навіть якщо ми і в жовтні його укрили, і при такій осені, це не так страшно. Але дуже важливо його рано не розкрити, не раніше середини квітня. Це щоб вже спокійно, оце треба терпіння цього набратися. Так як виноград, якщо така м'яка зима буде, і, наприклад, впаде рано сніг, перший сніг, а потім мороз, то він і так перезимує. А от коли тільки почнеться весна, і який рано уже вкритий виноград, він не закалився так, як треба, і він же зразу піде в ріст. І перший заморозок, які ці возвратні морози, заморозки, вони перші почки підмерзають, і тоді він відстає в рості набагато. Поки вони там, да, є запасні, там можна сказати, вічка, вони проснуться, ще другі можна, але це вже так. Так що це основне, що середина квітня вже по погоді також, неділя туди-сюди, але не спішити відкривати. Ну і зараз попробуємо, як я його укриваю, показати. Давайте допомагати. Хорошо. І так попробуємо укривати. Це також дуже нескладно. І я вибрала, наприклад, сухе укривання, так як у мене тут мульча, я не перекопую, я нічим його не обробляю, і я завжди
наголошую, що я єдине у мене, можна сказати, такий обробіток – це попіл. Я посипаю. Треба суща посипати. Так, так. Лоза повинна бути сухою, мульча, через те, що іменно дуже бажано укривати в суху погоду. Можна і при заморозку. Якщо немає можливості глиці привезти, це не обов'язково. Можна стружкою, можна торфом, можна, звичайно, і соломою. Єдине, коли вже соломою, можна і листям сухим. Просто єдине, коли вже соломою і листям укривати, просто треба захиститися від шкідників. Це в першу чергу від мишей. А скільки ми приблизно вкриваємо? На яку висоту? Оце ми зараз побачимо. Я його там на око, можна сказати. Оце ми так його, зараз ми побачимо, як воно укривається. Аби укрити там 10 сантиметрів. Не потрібно там же його, він же ж витримує мінус 25, мінус 26 градусів. Не то, що він такий вже так крепко боїться. Це ж кажу, що укривається в першу чергу, це якщо вдруг великі дуже морози, там ця неділька десь в лютому буває, і щоб рано його не відкрити. Оце ми його так вкриває. Мені здається, що це зовсім не складно. Ще давайте будемо далі вкривати. Так, а ну секундочку, ми ще тут вкриємо, бо ми за мене буде. Потім я буду лінолеумом вкривати. І він в мене тут укривається. Бо теоретично, звичайно, коли я також раніше починала, як це його вкривати, мені було так страшно, як це ж воно так його укрити. А оказується, воно, бачите, зовсім не складно. Тому не треба лякатися укривного винограду? Ні, ні. Абсолютно, це зовсім не складно. Єдине, що деякі знати правила. І ще, якщо ви звернули увагу, я перегній не ложу під виноград, не укриваю. Я дерева, наприклад, вкрила перегноєм цей рік, раз там 3-4 роки підкормлюю. Виноград, якщо ж треба підкормити, треба траншейку викопати один раз також там 3 роки і органічними добривами вкрити на глибину 30-40 сантиметрів. А на якій відстані від куща? Так, дуже правильно ви запитали. 80 сантиметрів – це мінімум, а краще метр. І канавка прокопується і ложиться туди компост. Чому? В першу чергу шкідники. І перше ми пам'ятаємо, що ми коли копаємо ямку для садіння винограду, ми копаємо її 80 на 80 на 80, щоб органіка була знизу, щоб коріння не йшло доверху. Якщо ж ми тут дуже йому умови гарні зробимо, будемо перегнічий компост ложити, тоді автоматично коріння буде доверху йти. Так, ну все тоді вже, бачите, навіть на такий кущ. Оце один, це вже другий кущ. От ми з цього використали 2 мішка. Так, це ж... Я думаю, ну, все... для зони полісся це не така велика проблема дістати ту ж саму лицю. Так, звичайно, в кого що є, да. Я ж кажу, можна з сухим листям, нема питань. Єдине ж кажу, що це захиститися від мишей. Через те, що вони тут люблять поселятися і можуть повністю з'їсти наші лози. Так, ну і тепер ми оце вже ми вкрили. І зверху також не обов'язково там лінолеум можна і толію, можна плівкою, кого чим як зручно.
Так, сюди. Отак воно. О. Так, сюди можна до кінця. О, все. Оце вся робота. Наверху вже нічого не треба? Ну так, щоб це треба вже, звичайно, щоб лінолеум не злетів, бо часом буває така погода, то, звичайно, якийсь кирпічик треба положити. Оце один кущ ми тільки укривали. А це виноград, який ми з вами садили, однорічний, цей рік тільки посаджений. Ми його взяли під бутилку, тут є, заходить повітря, ми бачимо, і через те його зовсім не складно вкрити, до сюди не попадає. Через те я його сміло просто вкриваю там чи глицею, можна любим же листям. Тут, я думаю, не шкідники, нічого не страшні. Ми засипаємо цю нашу ямку просто любим сухим. І такі однорічні можна навіть і вкрити землею. Но землею це треба до 20-25 сантиметрів зверху повністю засипати цю ямку. А весною її треба відгрибати. Через це мені легше сухим. Це то як кому що підходить, звичайно. Все, тут більш нічого не потрібно. Я впевнена, що цей виноград перезимує.